21 травня вчергове успішно відпрацювала ударна авіація повітряних сил. Знищено щонайменше 12 одиниць ворожої військової техніки, серед яких 2 одиниці важкої вогнеметної системи типу «Санцепьок». Окупанти вчергове завдали удару по території України з акваторії Чорного моря крилатими ракетами типу «Калібр». 2 із цих ракет вдалося збити нашими винищувачами, і 1 ракету збили зенітно-ракетні війська на Вінниччині. Крім того, на сході країни збито 1 ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Все буде Україна. Тримаємо стрій.